Фух, сердце бьется. Гляньтесь і потім розповідаєте. Так, ну треба зараз. Це доброго ранку. Насправді є в нас можливість насолоджуватися ось цим. Я зайшла в Google і що нужно з собою собирати. Я, чесно, ніколи не думала, що в 23 роки в моїй країні почнеться війна. Ми дивилися різні комедії, ми дуже голосно включали звук, щоб не було чути цих літаків. Все, що я досягала нелегким трудом, мені прийшлося ставити. Все, що було наработано до цього моменту. Ну, один раз от ми з мужем йшли, мимо нас пролетела ракета. И вдруг он накрыл меня собой. Ну, и таких вот нежностей уже давно я от него не видела и не слышала. Я взяла с собой ключи от своего дома. Это для меня такой как символ того, что я вернусь и что все будет хорошо.